погода в Україні 25 серпня покращиться. У цей день буде спекотно та без опадів. Про це повідомляє Укргідрометцентр. Синоптики попереджають про те, що 25 серпня на території майже всієї України буде надзвичайний рівень пожежної небезпеки. Можна не хвилюватися лише жителям Закарпатської, Івано-Франківської, Запорізької та Сумської областей. В Україні 25 серпня буде мінлива хмарність. У цей день синоптики опадів не прогнозують. Напрямок вітру буде змінним, а його швидкість досягатиме 3-8 метрів в секунду. Температура вночі від 12 до 17, на узбережжі морів до плюс 22, вдень від 23 до 28, на Закарпатті, Прикарпатті та у південній частині від плюс 27 до плюс 32 градусів. Йдеться у повідомленні. За даними Метеопро, 25 серпня температура в Україні підвищиться до 33 градусів тепла. Найспекотніше буде на території Херсонської та Миколаївської областей. Там температура повітря опуститься до плюс 20, плюс 33 градусів. Найхолодніше у цей день буде в Сумській області. Там температура повітря буде від 16 до 25 градусів тепла. У Києві 25 серпня буде мінлива хмарність. Синоптики опадів не прогнозують. У цей день швидкість вітру досягатиме 3-8 метрів в секунду, а його напрямок буде змінним. Температура по області вночі від 12 до 17, вдень від 23 до 28, у Києві вночі від 14 до 16, а вдень від плюс 26 до плюс 28 градусів, повідомляє Укргідрометцентр. Синоптики попереджають про те, що у цей день в Києві буде надзвичайний рівень пожежної небезпеки. Стало відомо, якою буде осінь 2023 року. Синоптик дав прогноз погоди на вересень, жовтень та листопад. Середня температура повітря восени цього року очікується на рівні 8 градусів, що робить сезон менш теплим, ніж осінь 2022 року, свідчить прогноз погоди. Синоптики також вважають, що восени 2023 року рано прийдуть заморозки. Згідно з прогнозом народного синоптика, опадів у перші два місяці цієї осені буде більше, ніж зазвичай. А на початку листопада уже почнуться неприємні сюрпризи. Буде сильне похолодання. Зимова погода цього року почнеться досить рано. Також синоптик запевняв, що природне явище Ель-Ніньо принесе в Україну аномально теплу осінь та м'яку зиму. Перші заморозки на території України очікуються в середині листопада, а в грудні буде помірно тепло, свідчить прогноз погоди. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.